Минулої доби російські окупанти обстрілювали міста і села Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. Вчора ввечері ворог завдав ракетного удару по місту Куп'янськ, попередньо ракетами «Іскандер». Пошкоджено будівлі цивільного підприємства та 5 приватних житлових будинків. Поранення зазнали троє людей. Жінка 57 років отримала легкі ушкодження. Стан 59-річної жінки та 46-річного чоловіка медики оцінюють як середньої тяжкості. Крім того, у селі Петропавлівка пошкоджено приватний житловий будинок, гараж, господарчі споруди. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району пошкоджено 2 житлові будинки та господарчі споруди. У селі Гатище Чугуївського району ворог пошкодив щонайменше 2 приватні житлові будинки. Сталася пожежа. Тривають роботи з розмінування. За минулу добу піротехніки ДСНС обстежили більше 12 гектарів території та знешкодили 301 вибухонебезпечний предмет.